чесно, я нікого не роблю винуватим в цьому. Я сам обрав, де я буду служити. Я сам поїхав в Маріуполь служити. Я залишився там, хоча б була б можливість уїжджати. Я залишився зі своїм колективом, зі своїми зв'язістами. Ми робили свою роботу. Дома не був я з 29 жовтня 21-го року. Приїхав я в Маріуполь, прослужив там 3 місяці. Розпочались такі неприємні події. Були в полоні, чи уявляли ви, як будете їхати додому, і як ви уявляли взагалі цю поїздку? Спочатку було важко говорити, про дім споминали завжди зі сльозами, чи навіть не думали, що повернемося, тому що фізично було важко. Потім якось почали фантазувати, як було вдома, хто чим вдома займався. Я завжди любив свою квартиру, такий домосед, просто капець. Хочу знову потрапити до своєї квартири, от впасти на свій улюблений диван. Ну, не знаю, постаратись не заплакати, чесно. Ну, ось, нарешті цей час прийде. Я дочекався цього. Я дома. Можна? Можна. Привіт. Привіт. Повернення тебе додому, мій рідний. Привіт. Мій хлопець. З поверненням. Кітка моя. Йо-моё. Да. Це моя любима кровать. Я ніколи так не ждав цю кровать. І хорошо, що я ключі не взяв. Тут моя любима відкривашка. Кстати, теж з дитинства. Пам'ять дитинства. А ти це не повикидала? Всі мої наклейки. Шеврони. Да. Ти пам'ятаєш що цього кактуса, з чого це починалося? Це мій кактус. І він вижив. І я вижив. Ну, мам, що я тобі скажу? Я вражений. Вражений прибуттям додому? Понятне діло, стільки всього помінялось. Ой, хлопчик, хороший. Стільки всього нового, блін. Да. Ого, це мій клас, навірно, мам. Який? Це садик даже. Так, це даже. Я чесно не пам'ятаю. Це, може, це не так, це дитсадок, можливо. Я з дитинства тягав військову форму. У мене хрещена військова, у мене дядько був військовий, в мене. Хто в мене ще був військовий? Дід, ну, дід, понятно, срочно служив. І якось так пішло, що от, ну, форма мені вся подобалась. От я в дитинстві навіть коли до бабусі в село приходив, завжди переодягався в камуфляж. Це для мене було завжди цікаво. Бігати в камуфляжі, бабушка каже, що тобі нема що діти. Кажу, то мені так подобається. Я повернувся із заробіток в кінці 19-го року. Це перед коронавірусом, перед цим всім. І чим займатись? З поліцією після академії я якось не захотів повертатись до такої роботи. А мої товариші, друзі на той час вже проходили службу у Держприкордонслужбі. І з ними, так сказати, порадившись, я почав збирати документи, почав проходити військово-лікарську комісію і потрапив на службу до Житомира і на заставу, яка знаходилась в Київській області, ВПС Млачівка, пункт пропуска Вільча. Там я служив. Ну, а потім я був переведений до Маріуполя.
Спочатку взагалі ж таки це сприйняла. І він потім мене заспокоїв, що все буде добре, не переживай, відбуду, повернуся, все буде добре. Ну, я вже якось так заспокоїлась. Все-таки він не дитина, дорослий чоловік. Потім, звісно, я пожаліла про це, що його туди відпустила. Я себе каяла, хаяла за те, що якби я тоді не пішла в нього на повіду, настояла на своєму, не пустила, може б цього всього не було. Тут 24-го в 3 часа ночі обстріляли безпосередньо, навіть не позиції ЗСУ, це були не позиції наші, це було просто жилий масив. Це Сартана, це СМТ, селище міського типу. Просто по жилим домам раз увалили, два увалили. Я просто прокидаюсь, всім кажуть одягнутися, якась непонятна ситуація. І просто з 3 ночі до 7 ранку просто працювала оця артилерія по КПВВ. Оце ми застали це все на заставі. І зранку вирушили до міста. Як проходили перші дні оборони Маріуполя? Ну, якщо ви можете розповісти. Я не хочу. Не можу. Ну, перші дні він мені розказував, так, куди їх переводять, що ним, ну, я слідкувала хоча б, де він знаходиться. Він розказав, де він, що він. І, звісно, переживала, тому я раз йшла, ще можна було відео записувати, я йшла з дому в село, приходила сюди, відвідувала квартиру. І я йшла, буквально записувала пару хвилин, там на заправку, до заправки я йшла. Він каже: «Мамо, як у вас тихо?» Тобто, коли 2 хвилини чи 3 немає звуків взривів цих, це значить для них тихо. То я собі тоді представила, як, що у них там робиться, що там кожну хвилину бух і бух. Коли пропало в інтернет, нічого не відомо, по нашим людям невідомо, де хто знаходиться невідомо, тобто було такий, ну, був невеликий хаос, і взаємодія між підрозділами була чуть-чуть, ну, не, як сказати, не вистачало цієї взаємодії. Ну, я ж надіялася, і він надіявся, що вони звідти виберуться, що їх якось звідти визволять. Пройшов і тиждень, і два. Він на зв'язок не виходив. Ну, було зрозуміло, що тут щось не те. Колективне рішення було прийняте нами. Нас залишилось тоді на той момент з нашого відділу прикордонної служби Сартана на заводі іменно. Нас залишилось 48, по-моєму. По-моєму, щось близько 40. Отак, 40-50. Ці всі люди встали, ми пішли до 36-ї бригади, вони також сказали, ну, нам нема чим більше продовжувати бойові дії. Ми пішли 12-го числа, приблизно в 9 ранку, десь так. Я прийшов до Старлінка, він був перегружений, всі максимально писали батькам, що я йду в полон, не переживай, рано чи пізно побачимось. Я намагаюся написати в Viber, я намагаюся написати в WhatsApp. Не, просто Wi-Fi перегружений. Всі там, там було 1500 людей. Не відправляю ніяких смс, просто ставлю телефон в заводські, не рішаюся його розбивати за його ціну, ложу в карман і йдемо здаватися. Прикордонники, які служать тут воруючи, мені, вони вже знали, що мене син пропав, вони мене повідомили, що приїжджає адміністрація нашу сюди до нас воруч. Я записалась до них на прийом і пішла. Ну, розказала свою ситуацію, і вони мені вже по своїй перезвонили, знали, сказали, що да. Прикордонники Маріуполя попали з заводу Ілліча в полон. Потім нас перевозять до Оленівки, нас тримають там 6 днів приблизно. Тож, до речі, коли в мене на Оленівці забирають документи, дивиться представник ДНР так званий, дивиться і каже: «Прикордонники, та не переживай, каже, вас міняють за пару днів, каже, все буде нормально». Я до хлопців з радісними новинами до своїх кажу: «Мужики, все нормально, ось говорили з цим, блін, з Денером, каже, що все нормально, що їх на нас міняють без питань, каже, да. Та дай Бог, бо страшно туди-сюди». Забирають першу партію. Ввечері забирають уже КАМАЗами. Уже просто загружають, аби загрузити другу партію. Думаю, странно, дивно. Ну, на обмін не схоже, ну так би на обмін не везли. Тому просто зав'язувати очі, це все дуже дивно. Це щось. І на третій день забирають нас.
привозять нас кудись, ми щось чекаємо. Всі почали переживати, куди нас привезли, всі вже ось, і опинилося так, що ну, виявилось, що ми опинились на аеродромі. Нам російський солдат, він спілкувався більш-менш адекватно в машині, він з нами їхав, він каже, ми в Таганрогі. І я розумію, ого, так ми ж вже в Росії, думаю, це ніфіга не обмін. І все, нас, це ми так з Таганрогу перелетіли до Іванівської області, місто Кінешма, як виявилося потім. Я там знаходився з 20 квітня, з 20 квітня 22-го року по 2 листопада 23-го року. Ну, тобто півтора роки, навіть більше. Як взагалі готувалися, коли дізналися, що Сергій сьогодні таки приїде? Особа не готувалася, але треба стіл накрити. Люди з дороги, тим більше дитина моя не була 2 роки з чим-то в хаті. Та я думала, що я буду плакати, але я перший раз плакала, коли ще в госпіталі. Ну, зараз я якось трималася, але все рівно так. Такі сльози щастя навертаються, тому що... Ой, тому що таке пережити, краще нікому такого не переживати. Я не бажаю такого нікому. Коли він був в Маріуполі, в них уже він мені написав, що немає вже в нас хліба. Я дуже хочу хліба і цукерок. І ми домовилися з ним, що я не буду їсти цукерок, поки він не вернеться, що почнемо їсти двох. Ну, це Маріуполь, вони скільки були, потім оце 20,5 місяців полону я не їла цукерок, так як і він. Я здержала своє слово. І коли я приїхала до нього в шпиталь, він сказав, дав мені снікерс і каже, мамо, ну що, починаємо? І ми почали. Сина! Що? Ходи до столу. Де ти будеш сідати? Вибирай. Йо-моє, на що стільки баба? Ну, тільки пообідати. М'ясо посадки, вузки. Спасибо, мамо. Так, вибирай собі місце, де ти будеш. Де посадиш? Ну, можеш там он сідати. А де я раніше сидів взагалі? Я своє місце навіть не пам'ятаю тепер. Ну, поухажуйте, поухажуйте. Я вже так скучила, це щоб тобі щось готувати. Я вже взагалі що думала, коли кваліфікацію потеряю, забуду, як що готувати. Десь приблизно початок червня. Чую, ходять по камерам, відкривають, щось дають. Кажуть, там у вас там 20 хвилин, там напишіть, що зв'язок з родиною, ну, все таке. Я не можу поняти, відкривають нам, скільки у вас камер, я кажу, троє. Ні, тоді на той момент четверо було. Даю 4 листа, 4 і 2 ручки. Кажуть, ну от, коротше, пишіть там своїм близьким все, і обов'язково запишіть, там такі ще бланки дали, типу, військовому комісару, що це буде через, я так поняв, їхню воєнну кандидатуру передаватися. От, і ми це все ну, написали, ми почали писати, всі в сльозах сидять просто, кажуть, боже, що писати, що розказувати. Ніхто не знає, ми взагалі подумали, що це просто так прикол, що просто ми зараз напишемо, вони посміються ну, над нашими письмами, де викинуть. Ми взагалі не думали, що, вони, що якийсь зв'язок буде. Але мені написали раз, через місяць написали два, в серпні був перерив, і десь приблизно в кінці вересня, вроді би, ми написали останнє третє письмо, вроді би три. Три листа. І я відповідь отримую на наступний рік, десь приблизно літом. І через пару місяців відеозв'язок. В основному сказав, піднімайтеся, за нас боріться, не мовчіть, бо нас не хочуть міняти. Ну це всі вони таке говорили, це на дошці було написано. Що йому сказати встигла, що в нас все добре, не переживай, ми живі, здорові, у нас тихо, слава Богу, що ми тебе чекаємо. Я скажу за свою камеру, за своїх хлопців, з якими я сидів. Якщо ми змогли звикнути до цього, хоча ми там сиділи, просто дуріли. Хлопці, скільки ми тут пробудемо? Хлопці, де ми знаходимося? Хлопці, яке сьогодні число? Скільки годин? В чому нас звинувачують? Чого нас так тримають? Тобто це ну, реально була паніка. Постійно була в камері паніка. Всі панікували, всі боялися. Привезли. Куча підписів, куча допитів, куча розпросів. Нігті зрізали, ДНК взяли, маски взяли, слюну взяли, 3D-проєкцію загнали в таку камеру велику, сфоткали з усіх сторін 3D. На случай, якщо ти зробиш пластичну операцію, щоб ти в РФ, якщо попадеш, тебе зразу щелкнуть. Військові, як сказати, злочини.
розстріли громадських людей, гражданських, так сказати, цивільних осіб, бомбардування цивільних районів, те, що ви самі ж бомбардуєте, це ваші літаки, артилерія, це ваша артилерія, фосфор, ну це такий слух, є така чутка, що був фосфор, це ви теж робите, а ми от йдемо до вас по-нормальному. Це дуже важко, коли знати, що твій син в полоні, знати, що там не курорт, а навпаки. І не знати, в якому він стані, може він захворів, може він голодний, може там холодно в них. Просто ті мислі, такі думки, що тебе поселяються в твоїй голові, ну, їх відганяєш від себе і думаєш, ні, з твоїм сином все добре, не може бути все добре в нього. Потім начитаєшся цих сайтів, якісь надивишся, там хто щось сказав, або і теж думаєш, це фейк, це неправда. Ну, відганяєш від себе ці думки, не хочеться в це вірити. Ось оце перші півроку було страшно. Думаю, от закінчиться допити. Що вони з нами далі зроблять? Це страшно було. Хлопці кажуть, а ну закінчиться. Зараз порозписуємося везде, що от нічого не знаємо, нічого не бачили, все. Ну, повезуть, вб'ють. Реально. І це хтось як ляпне в камері язиком, все. І оця паніка, вона дуже заразна. Кожен починає себе крутий, да, все, до нас, навіть, розстріляють, до нас, навіть, вб'ють. Кажу, ну, і от з хлопцями дійсно дякувати. У нас в камері був потім, уже, коли я переселився в іншу камеру. Я ж кажу, був такий, от, йому 54 роки, вже старший за віком, він заспокоював, дякувати. Він мені там, як за батька був, чесно, каже, заспокоїтись, хлопці, каже, зараз ми рік уже тут. Майже рік. Якби хотіли щось пришити, вони б вже пришили. Речі були сказані такі, що Донецька, Луганська, Запорозька, Херсонська область в результаті референдуму повністю перейшли в їх склад. У нас були хлопці в камері, вони родом з Запорізької області, один із Херсонської. Це дуже сильно їх теж нагрібло, дуже сильно вони за це навіть почали переживати. І ми вийшли ще з дезінформацією, якою була інформація, що Закарпаття забрали в Венгрії, Львів-Волинь забрали в Польщу, Рівне, Житомир, Чернігів забрала Білорусь, а Суми, Харків, Луганськ, Донецьк, Херсон, Запорожжя, Ніколаїв, Одеса забрала Росія. Все остальне це тільки залишилась Україна. Це б таке було теж нам розказували. Тобто морально це давили, морально було важко дуже сильно. Підожди. Це те, що бабушка розказувала? А де мій флаг? Я там передавав флаг. Там. Все там у скарбі лежить. Офігеть. Це остання фотографія, яку я спів зробити. Красиво. На пам'ять буде. Це ж мої всі підписались. Це мої всі одногрупники. Треба буде реально собі якийсь уголок устроїти вдома. Потім, коли сиділи ми, мене хлопці якось почали ми так розмовляти про ці обміни, чи в кого які шанси вийти, робили навіть друг на один на одного. Ну, нема чим зайнятися в камері. Так, хто вийде? Давайте ставки робити, хто вийде. От, і до мене тоді підійшли двоє чоловіків з нашої камери, сказали, от у нас така чуйка, що дійсно ти поїдеш. Я кажу, та, не знаю. Хто поїде, той поїде. А хай би хтось їхав. Хтось поїде, очередь ближче до нас. Хтось поїде, очередь ближче до нас. І так стається, що мене забирають 2 листопада. Макарєвич. Кажу, я воєнопленний такий. Так, домой їдеш. Так, типа, шутками, так, знаєш. Та вставай, давай бігом, блін. Я шух подорвався. Собрав речі, думаю, нічого собі. Привели, дивлюсь, куча нашої форми. Вибирай, що на тебе підійде. І заходь там карцер, типу, є, поки нас тримали там, доки машину не привезли, не приїхала. Я заходжу, куча людей, всі вже перед діти, думаю, ніфіга собі. Кажу, хлопці, куди ми їдемо? Та, навіть, домой.
Ми обрадувались, потім нас посадили в поїзд з рішотками. Я кажу, хлопці, нас би так домой би не везли, мені кажеться. Та ладно, зараз десь пересадять в автобуси. Ну, ми ще 2 місяці знаходились в місті Таганрог, СІЗО-2. Ми не знаємо, куди ми летіли, яке це місто, не знаю. Но заїжджали через Сумську область. Десь приблизно в 5 вечора, в 6, так ми десь заїхали на територію України. Після пункту пропуска кілометрів через 3-4 ми зупиняємося. Тут куча камер, куча людей. Я вилітаю. Який раз вже дякую. Михайлович казав, що ми з Андрію заберуть. Забрали! Тут є ще хтось? Так. Майстринка тут. Майстер! Ти! Антон, неделька єсть! Я і плакала, і сміялася, і просто бігала по цьому. Це була просто історичний такий і сміх, і сльози, і радість, і все зразу. Так, ми з бабушкою Сережиною вже вдвох. Я вже знала, що я їду, я вже готувала те, що він сказав, там піцу йому пекла, скупляла все, там, що він сказав привезти. Моя кота. А ви поміняли? Ні. Та поміняли, поміняли. Я йду і тут бачу картину. Дві сумками загружені, виходять, одна несе, на другу дивиться, на бабушку. Давай, мамо, давай, та йди, я сама. Думаю, боже мій, як завжди, парочка, чесне слово, от два покемона, як завжди не міняється. Я виходжу, кажу, господи, вони мене бачать, все, летять на мене, все, понеслась, зустріч. Як завжди, це ж завжди так, це ж навіть з поля, навіть вони, коли з поля вони йдуть, це завжди. Бабушка бере там кошелика, бере сапку і, виходить, йдуть. Мамо, давай, та йди я сама, що ти? Це ж і тут я йду, бачу цю картинку. Так, йому 2 роки просто, нічого не міняється. Що ці люди отакі, як були, такі і є. Все, значить, я вдома. Я був капець. Як хлопцям краще адаптуватись, побільше позитивних емоцій. Не згадуйте людям, не треба згадувати, а як там було? А що ти стріляв? А що ти вбивав? Взагалі, закрийте рот за це. Людина повернулася. Принесіть от речі, там, можливо, якісь амулети, талісмани, там, я не знаю, браслети, які вона пам'ятає зі своєї юності, з дитинства. Дайте їй подумати те, що було до армії. Позитивні емоції, от чесно, оце що людині допоможе. А це згадувати, блін, а як там, що, капець був, да, що. Він захоче, він розкаже сам. Тобто, якщо людина, вона до цього підійде, до цієї розмови, і почне цю розмову, будь люб'язний, послухай, вислухай. Якщо вона тобі відкрилась, оце розказати, нікому, я думаю, після такого ти не будеш направо-наліво розповідати, от там я там то, а я там то. Ти, чесно, будеш розповідати це тому, кому ти довіряєш, можна так сказати. Самому розпитувати нагло, це лізти в очі, от розповідай, не треба такого робити. Кому цікаво, хто не був, пожалуйста, покажіть приклад. Ми вже своє показали.